Пуй позирати, дві. Раз, два, Моя десятку три. ми казала вийшла. А моя Через кому, так не знаєш? А ну, 12, 14, 16 гривень. Ну що ми спечені? Господи Боже, пак не йдемо заробляти, та сякі йдемо з події одягосись поштер. На мого пана. А що? Казино. Куме байже Куме, це точно. банко казино. Чуєш, Михайлі? То і банка, і казино там є. В банці може і молоко. Що би це? Чуємо ж Михайлі скричимо, тільки гроші он де клікати, то вверх, чуєш, якісь там рублі, та тільки гроші виграв, що кажуть, машину. Серйозно? А ті має письмемося на якісь шкоді привели. Айно. Мамо, щось мені віщує, що віднес не так. Ну, позираємо, що буде далі. Як Пауза, ми пауза. Словакію ограбимо. А ми забули на сьогодні. Ну, то робити. Як це жити? Як це жити? Така тут десятка. Це з пензі чи котра? Чи ту, що за гриби получила троє? Ту, що продала голубінки? пінті взяв. То та і згорить. Ну а що будемо чинити? Ідім посуду мити, що? Може тут нас не треба. Кобились мене всяких білих гатів були. Ідім, а чи є там іще писати? Реклики ми пропили. Та ніч не є, в мене ремінь це. Ти віжа та завай, ти дуй. Іди тут